Соломон, то наймудріша людина у світі. Ще таке, як Соломон, не було. Казав, що час каміння розкидати і час каміння збирати. Ну. Во і все. Так молоді, написано. Молоді ми герої. На все є свій час. Все. Молодий йшов паслося теля. Він каже, заберіть теля, бо перескочу. А як постарів, йшов, патик лежав. Заберіть патик, бо впав. І то є правда. Читаю, що два тих Урал зіси стояли з тенами вже рано. А мама... Ви місцеві? Я з Жовкви, з-під Жовкви, з Кумарівців. А Сибичів село де тепер є? Сибичів? Сибичів, я вам скажу, де то село, раніше? Як їхати до Белза. А як воно раніше називалося? Воно й так називалося Сибичів. Сибичув. Так і називався Сибичів. То як тепер їхати, воно інакше називається. Як їхати до Белза? На Белза з правої сторони. А то не Красносілля? Ні. А може тепер Красносілля ні, було? Ні, раніше було. Ні. Так і називалося колись ще за Польщі. По телевізору показували, що там в Саві з ферми випустили гноївку і риба вся по здекану. Ну. Такова риба і дрібніша. Бо я знаю, що те село, ото воно і називається Сибичів, чи то німецький коректировщик на церкві. А росіяни як наступали, і його баню, бо я ще жив потім, це як купу ставили, то я... Ні. Де в Скоморохах, в Станятині то було, церква, а я жив в Скоморохах. На Сокалі, як на Волинь їхати, так. На Сокалі. Ні, тоді не було Польщі, тоді була Німеччина, а потім Польща стала вже пізніше. А ще колись перед тим була Польща до 30. Ну то велике мостилоє, ну то вони є. Границя була не тут, границя була, як во застава, кажуть, їдеш на то його, не доїжджає переїзду. Дайте хлопцеві набрати. Давайте. Ага. Не доїжджає переїзду. От за Червоноградом, от де як той пам'ятник є. От, добрий день. І там була границя. З тамтеї сторони була. Тут була правильно. Та сторона то була росіяни. Ні. То мене не за Польщу говорили. Ну, а Кристинопіль називався, то ж був під Польщею буде. То з тамтеї сторони було. А тут Вовово те село, бо на росіяни були. Ну я ж їздив з тих Скоморохів, їздили ми до Львова, їхали в опути його дорозі, що во зараз там. Росіяни прийшли в 39-му році, а до 39-го. До 39-го, я не за 39-й, він інтересується, бо тут же ж границя була. Набрали вже. Так. Забирай. Тут вон як застава, каже. Та там ішла і туди, і пішла. Значить, Рава Руска була до сюди, а та сторона була Белз, то все було до Польщі. Я в тій часи тут не жила, ми в Польщі жили. Нас яйця. Я знаю, тут є пара. І одем лебідь. Ти запізно прийшла. А решта сидять вже на яйцях. Що? Вони вже на яйцях сидять. Я не знаю, але вони, я бачив, десь раніше тут. Раніше їх було багато, а зараз сидять на яйцях. То вони розійшли тут, на бузі є. От той одем є, тому одем. І ще є пара. Я не знаю, чи то, два це є. Я знаю, я бачу. Вони вже зараз малих висиджують. Не знаю. Що та пара, чи вона висиджує, чи вона треба не висиджує, я вам сказати не можу, але вони є, пара є. Не можу. Той, а ви маєте, то пара є. От то пара. А набирай, то вони не висиджують, я не знаю.
Скільки має бути? Дві? Так. Ну от головне. Кропива. Наче хто має гіпертонію? Трошечки можна вон висновити. Так, як я трошечки, раз, нічого. Мені наоборот дають лікарство, виписують. На розрідження крові. Так, ну, що я то знаю. То від жиру, то коли ви жирне їсте, тоді треба. А я жирного не їм нічого. Я виписую. Я не знаю, а от то, що я що. Я виписую добрий лікар, і там багато пишуть, вже багато років. І кожному номері щось для себе цікаве читаю. От ось, раз появляється свіж. Щавель тільки у квітні, а вже в травні його не можна їсти. Щавельова кислота там є. Ви одну тільки маєте? А кропиву тільки першу для вітамінчика. Раз, два і все. Колись то його щавлю бурштик і варили. То тепер а щось. А тепер ну, що, не варять? І тепер варять. Ну я тепер не знаю, бо в нас не варять. А колись як мама, як я жив з мамою, то варили. Моя мама варила тільки ранній, перший, а потім вже на городі. Не знаю. Я варила, мама каже. Не, раз-два більше не варила щавльову. Тою кропиву сушили, бо вона не любила. Я теж його не люблю, бо з першого зварю раз-два і все, я більше його не хочу. А на зиму беру, закриваю. Ну, укроп я в морозилку укроп ложу. А його порізати і в кипячену воду кинути, він закипить і зразу в банки і закатуєте. Ні солі, нічого не треба. І він такий, як зі свіжого. Зимою їдять квашену капусту, ото лікарство. Капусняк, не треба щавлю, зимою є що їсти. Розсольник з огірка квашеного. Бо вони тут поставили ті його патиків, ну. А колись там було нижче. Колись я ходила з 6-літровими, возила садкою, а зараз вже не можу.